Парламентарі сьогодні працювали в залі під куполом лише на ранковому засіданні. По обіді вони працюють в комітетах. За цей час депутати встигли зробити небагато. Ратифікували кілька угод про співпрацю з європейськими країнами, а також закликали держави-члени Організації Об'єднаних Націй вжити заходів для припинення агресії Росії проти України. Проголосували за припинення співпраці з Російською Федерацією. Рада денонсувала угоду від 2010 року про спільну з росіянами добудову двох енергоблоків Хмельницької атомної станції. Щоправда, попри домовленості, будівництво нових реакторів на ХАЕС так і не починалося. Також сьогодні голова Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат Рефат Чубаров, анонсував товарну блокаду Криму, яка почнеться 20 вересня. За його словами, цієї неділі опівдні перекриють дороги, які ведуть до Криму для вантажівок з товарами. Водночас учасники акції пропускатимуть людей і легкові автомобілі. Наша акція носитиме тривалий характер. Має бути відмінений закон про вільну економічну зону Крим. Але замість цього ми маємо доцільним впровадження вільної економічної зони на території Херсонської області, які прилягають до Криму.